Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Скажений вовк напав на жителів сіл Старі Петликівці та Білявинці. У населених пунктах ввели карантин на 60 днів. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника Держпродспоживслужби в Бучацькому районі Володимир Стадницький. У нашій студії Володимир Марків, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області, та Микола Слюсаревський, головний спеціаліст відділу лісового та мисливського господарства охорони захисту лісів Тернопільської області. Власного управління лісового та мисливського господарства. Вітаю вас. Перш ніж ми розпочинаємо розмову, пропоную переглянути сюжет моїх колег. Першого грудня о 8:15 ранку 46-річний Богдан Козира оглядав свою господарку. Ось на цьому місці на чоловіка напав вовк. Ну, я проходжу от, ну, вже сюди. Ну, я знаю, десь, ну, до цього місця. Ну, отако я вже тут побачив. І він вже вон там, біля тих вон тої будівлі був. І ми зійшлися поглядами з ним. І він як на якусь мить. То не можна що запам'ятати, якась мить він. Воно мені здавалося і швидко, і дуже так ніби запам'яталося, але він дивився на мене. І потім починає бігти. Я знаю, як то воно все вийшло так. Ну, але що то відро йому поможе? Пустеньке, таке легеньке, грам 300-400 грам важило, що я міг тримати вовка цим відром. Лікував Богдана Козиру районний травматолог Юрій Челядін. Проведена антирабічна обробка рани. От, надано адекватне лікування, проходить антирабічну вакцинацію. За словами жителя села Білявинці, 67-річного Зіновія Лотоцького, вовк напав о 19-й годині вечора 30 листопада, коли він йшов від сусіда. Ви зразу замітив, може, за 2 метри від себе щось таке, ніби собака біжить. Я зразу не звернув, а тут чую удар в груди. І він мене повалив, і почали ми такі ніби боротися. Там місток і відразу рів. І я з вовком скотився в рів. Він почав кусати пальці мені. Отак тут, де чиколонок, почав кусати, почав пальці дуже тріщати. І я думаю, треба рятувати пальці, такий сигнал мені прийшов. І відразу я руку запхав йому в пащу, в горло так все. І я кричив, напомічав, то вечір ніхто. Але щось вовку і то не сподобалося, що йому в пащу запхав руку. Він зірвався, побіг напрямі лісу. За словами голови районного товариства мисливців Василя Сеника, 5 грудня 10 мисливців Бучацького району почнуть відстрілювати лисиць і вовків. Це перший випадок у нас в районі, де вовк зайшов в населений пункт і напав на людину. В даний час у нас на території району вже третій рік перебуває стая вовків, і ми стараємося їх знищити, а взагалі їх, щоб вони не мігрували в нас на території району. Володимир Стадницький каже, упродовж 2 місяців карантину щеплюватимуть котів і собак 2 сіл. Карантинні обмеження накладено на 2 села, але одна сільська Старопетлівська сільська рада. Ну, будемо проводити карантинні заходи. Карантинні заходи тривають 60 днів, 2 місяці. Будемо проводити антирабічні щеплення собак, вже мобілізована група ветеринарних лікарів, і будемо проводити дані заходи. Заходи у нас розписані не тільки для ветеринарної служби, і для інших служб. Пане Миколо, що зумовило те, що вовки почали заходити на подвір'я до людей? Ну, перш за все, я хотів би сказати декілька слів про роль хижаків в екосистемах. Ефективність заходів щодо збільшення чисельності диких тварин в екосистемах багато залежить від компонентів екосистем. І одним із яскравих, ну, не з яскравих, одним із компонентів – це є хижаки, які відіграють свою роль як позитивну, так і негативну в тваринному світі. На сьогоднішній день ми в мисливських угіддях
по матеріалах обліків, які проводяться в нас практично по закінченні сезону полювання, це кінець січня місяця, це початок лютого місяця, ми обліковували по Монастирському районі, Підгаєцькому, Бережанському і північній нашій районі, це Шумщина, від 3 до 5 особин вовка. Тобто це по слідах, це під час облавних методів проведення обліків відстежували незначну чисельність популяції вовка, так як в наших мисливських угіддях практично не зберігалося. Спостереженнями було встановлено, що це практично заходили особини з наших сусідів або з Рівненської області, або Івано-Франківської, де зберігалася більше популяція вовка. Проблематичним на сьогоднішній день є то, що в період спарування вовчиця спарується з особинами диких або бродячих собак. Ну, внаслідок цього утворюються так звані вовкособаки. Даний гібрид має як хижацькі властивості, так і несприяння боязні заходити в помешкання приватних господарств. І от сьогодні ми маємо практично наслідок цього, що відбувалося в Старих Підкликівцях. Перед цим ми мали випадки в Зборівському районі, де також були виявлені і знешкоджені дві особини вовка в Тернопільському районі. Це Малишевці, також в густо заліснених і непрохідних хащах, які зараз на території практично сільських рад на придатних землях є присутніми. Ну, був виявлений виводок двох осіб дорослих і трьох переярків вовка. Тобто ми розуміємо, що в будь-якій частині нашої області може відбутися така ситуація, і вовки можуть нападати на людей. Правильно? Ну, бачите, раніше за останні роки не спостерігалося такого явища. Тому в нас на сьогоднішній день проходить сезон полювання на хутрового звіра, копитних тварин, де він буде тривати до практично і на лиса дозволено ще лютий місяць, до кінця лютого місяця. Тому була інформована ярська служба і активні мисливці при виявленні слідів, при виявленні візуального спостереження, приділити максимальну увагу, якщо не при можливості, то бодай інформувати для того, щоб активізувати мисливців ярську службу для добування даних хижаків. От, власне, які профілактичні заходи вживаються для того, щоб зменшити небезпеку людей контакту з вовками і з дикими тваринами в цілому? Ну, в цілому, з профілактичних засобів, які можуть бути, є, безумовно, вістріл в першу чергу є самим ефективним. Ну, якщо в літні місяці взяти, це червень-липень місяць, ярська служба в своїх лісових мисливських угіддях і частково польових, де є заліснення велике, обходить. І якщо виявляти лігва, якщо виявляється, зумують виявити лігва вовків, це є самим ефективним таким способом, тому що тоді виводок практично забирається з лігва і вже є встановлено конкретно, що даний виводок вже не буде функціонувати, якщо навіть принаймні не здобудуться дорослі особини. Пане Володимире, можливо, ви можете щось додати, які заходи впроваджуються? Ну, перш за все, я почну з того, що в області вже не перший рік існує проблема сказу. От, і якщо взяти поточний рік, який завершується, значить, у нас зареєстровано 42 випадки захворювань серед різних видів тварин, серед 7 видів тварин. І, на жаль, той список, той перелік поповнили вовки. Так склалося, що від жовтня, вже тепер це в грудні місяці, фактично листопад-грудень, це є другий випадок нападу вовка на людину. Наші вовки, як і більшість, як і всі теплокровні тварини, хворіють на сказ, крім того, вони як, так само, як лисиці, є головними резервуарами і переносчиками віруса сказу. Попередній випадок мав місце у селі Жонівка, це Бережанський район, там таке урочище біля Колії називається, де так само двоє громадян йшли на роботу, на них напав, значить, вовк. От так само, яким чином їм вдалося вбити, було встановлено захворювання
тої тварини на сказ. І тепер оце ті два приклади, що ми дивилися в селі Білявинці, в селі Старі Петелківці Пучинського району. Це територія одної сільради. Це також підтверджено сказ і проводяться оздоровчі заходи. Це, скажімо так, оптимістично, що на два місяці накладаються карантинні обмеження. До речі, не карантин, а сам карантинні обмеження. От, але це йде зняття тих обмежень, буде після останнього випадку спалаху сказу на тій території. Так що, якщо навіть серед інших видів тварин, може бути собака, може лисиця, може бути кіт будь-який, буде новий спалах, це буде точка відліку йти від того останнього випадку. На що робиться службою? Сказав досить коротко, так начальник, виконував начальник управління в Бучинському районі. Значить, йде перегляд тих списків власників, чиї тварини провакциновані були планово проти сказу, проводяться додаткові заходи. Ну, а ті місці, де його там били, де труп спалено було, проведено дезінфекцію. Ну, але перш за все, тут якоїсь заходів таких немає, тому що ніхто не може обмежити пересування хижаків, для них правил немає, як відомо. От, і будь-який момент може бути відбутися повторний напад, скажімо так, вовків на тварин, і на людей. Я так само ще навів такий приклад з далеких років 80-х. Тут якраз Микола Олексійович дуже навів такий, приклад навів класичний, що має бути спаровування. Я свого часу працював на Гайові, там був забійний пункт, і там був вольєр такий десь метрів 5 на 6. І свого часу там мисливці десь відловили вовчення маленьке, то виявилося самка, і там її тримали, годувати було чим, тому що забійний пункт відходи завжди є. І тому, коли вона досягла статевого зрілого віку, не було вовка, щоб її спарувати, і спарували собаку. Ні заків не спородився, нічого, просто звичайна дворняшка. Ті цуценята підросли, зовні вони скидалися на собаку. Я не знаю, яка подальша їх судьба, наскільки вони були агресивні, але вони не подавали собачого голосу, голосів, не гавкали. Зовсім не гавкали, тільки так скавуліли по вовчу. Так що тут, якщо дійсно така ситуація виникає, що йде парування, це більша небезпека ще складається, тому що вони не бояться людей, які передаються їм, властивості домашніх тварин, а хижацькі властивості від хижаків, видуків залишаються. Отак, така, що тут єдине, що можна пояснити, не виходити, особливо вечорами, та й день дивитися, опасатися людей, тому що укус вовка є смертельно небезпечний, навіть нескаженого, тому що це і хижак. От ви говорили про сказ, і цьогоріч було проведено вакцинування диких тварин, от коли воно було на Тернопільщині? Значить, на Тернопільщині такого масово взагалі попередні роки такого застосування переоральної вакцини для профілактики сказу не було застосовано. Цього року проведена в області, це від 30 вересня по 5 жовтня. На території області проводилася вакцинація переоральним способом, це за допомогою літаків розкидалися приманки, а в тих приманках капсула з вакциною сказу. І розкидали по всій території, практично в першу чергу в Помисливській угіді, за винятком населених пунктів, Удонь. З розрахунком на те, щоб лисиці, звичайно, хижики так само інші, якщо, наприклад, той самий вовк споживе, в нього буде імунітет, віскав так само виробиться. Але це тільки початок тої роботи, тих заходів. Ця робота має проводитися мінімум 2 рази в рік. Це заплановано весною, десь травень місяць. Оце йде все за бюджетні кошти. Будемо сподіватися, що таким чином ми в якійсь мірі, якщо не розв'яжемо, то покращимо проблему сказу. Але поки що такі реалії. Значить, 42 випадки з початку року. Зараз пропоную переглянути сюжет наших колег з Івано-Франківська про вакцинування диких тварин. Ярослав Шарай оглядає вакцину, яку будуть розкидати з літаків. Каже, вона є безпечною для людей та свійських тварин. За дикою твариною ж при цьому ми не можемо бігати. Так? Для цього використовується принада поживна, в яку монтовано антиген, діюча речовина, яка зафіксована. І таким чином розкидається в дикій природі, в дикій фауні. Тварина знаходить, прокушує її. Приманку, вона дуже приваблива на запах для диких тварин. Розкушує цей блістер із діючою речовиною, антигеном, який вмонтований тут, всередині. І достатньо буквально однієї-двох крапель в ротовій порожнині, щоб воно смокталося в організм. Перед відправкою літак вакцину переносять із вантажівки. Далі препарат потрапляє у спеціальну машину. Контролює цей процес Андрій Пріцак. Я слідкую за роботою машинки, за параметрами слідкую, щоб воно все справно працювало і випадала певна кількість кубиків.
це моя робота. Спочатку було важко так, привикнути до цього всього запаху, трошки неприємний запах, ну потім вже тягнули звідси. Нормально, добре. Сьогодні вакцину Прикарпаттям розкидатимуть на 3 літаках. Один із них відправився ще у 8 годині ранку. Це поля у селі П'ядики Коломийського району. У цьому населеному пункті розкидали вакцину ще вчора. Місцева жителька Ганна Марків каже, дикі звірі – часті гості у їхньому селі. Це кожен інакше, там та сухі за та, сухі за та, сухі. На курей, на полюванні то страшне. Та то не на ці волосиці вже у таких хатах, що люди не живуть. Навіть тут попри дорогу, по асфальті ході лисиці. Не всі розмножили, там десь казали, що чоловік побудував всі хати. І вони в ті хаті розкладилися і розмножилися. Дуже-дуже цих лисиць багато. Така компанія в області проводиться вже не вперше, каже Іван Васьків. Але цього року її проводять по всій території Івано-Франківщини. Пане Володимире, чи такі заходи є виправданими, чи є вже позитивні результати від вакцинування такого? На жаль, в державі нашій щось судити абсолютно глобально не можна, але заходи виправдані це однозначно, тому що таким шляхом саме європейські країни, члени ЄС, розв'язали проблему сказу. Якщо, наприклад, у нас в Україні щороку реєструється близько 1500 випадків захворювань, ми скажемо, в сусідній Польщі буквально одиниці, декілька випадків. Ми сподіваємося, що та робота буде продовжена, і це, звичайно, за кілька місяців не буде результат. Якщо буде вона продовжуватися, впродовж кількох років результат не забереться. Чи здійснюється перевірка диких тварин на сказ, і як вона відбувається? Значить, перевірка диких тварин на сказ здійснюється, перш за все, якщо в разі десь лисиця забігла, вдалося її, скажімо, провести, скажімо, забити, умертвити. Яким чином йде, діагноз ставиться тільки патанатомічно. Оце голову направляється в лабораторію, і лабораторія по мозку ставить результат. Тепер після тої вакцинації, значить, в нас так само це обов'язковий захід. Захід – це для контролю за якістю проведення вакцинації. Це береться кров після відстрілу, от, і береться фрагмент нижньої щелепи. Для чого робиться? Кров – це для виявлення антитіл, чи є антитіла, чи вакцина подіяла, а значить, береться щелепа для того, щоб по зубах встановити, чи є так звана тетрациклінова проба. Тому що в тій приманці є антибіотик, значить, тетрациклін, і лабораторія показує, якщо в зубах є тетрациклін, значить лисиця контактувала з вакциною. Пане Миколо, чи здійснюється зараз відстріл вовків, в яких районах і доки він буде тривати? Сьогодні триває, як я вже зауважував, з 3 листопада у нас відкрите полювання на хутрового звіра. Це і проводиться відповідно, також відстрілюються лисиці, зайці, вовки, який буде тривати на зайця-русака до кінця січня місяця, а на лисицю до кінця лютого місяця. Також під час добування, як зайця та лисиці, відстрілюється і вовк. Якщо є зайця русака, є норма відстрілу в день полювання на одного мисливця, одна особина, то відстріл хижаків, він є необмежений. Тому десь очікуємо, що по спостереженням гідрометцентру, де у нас ближчими днями буде циклон, що буде вже присутній сніговий покрив, де буде, звичайно, по сніговому покриву легше встановити місце знаходження вовка, тому що сьогодні особливий акцент на це робиться. Це практично в наших мисливських угіддях з відповідною кількістю дичини. Даний вид хижаків, він є шкідливим, тому що в нас практично є жертвами в основному козуля європейська вовка, а його добовий раціон становить до 2 кілограм в сутки, то є потенційна загроза, що в нас чисельність копитних тварин може різко зменшитися в мисливських угіддях, тому користувачам мисливських угідь приділяється, буде приділена ще більша увага для того, щоб хижаків знешкоджувати
і таким чином обезпечувати як сільських мешканців, так і тваринний світ від негативних наслідків. Пане Володимире, чи зафіксовані випадки передачі сказу від диких тварин домашнім? Звичайно, що так. Таких прикладів можна багато навести. Зокрема, попередні роки, особливо на пасовища, коли лисиці, інфіковані вірусом сказу, кусали курів. От, і через певний період ті корови було такі випадки, що захворювали на сказ. Такі випадки, на жаль, є чимало. Правда, останні два роки їх не зафіксовано, а попередні роки дуже багато таких прикладів було. От чи є захворювання якісь окрім сказу, які можуть заразити домашніх тварин, саме дикі тварини можуть заразити домашніх тварин? Звичайно, що дуже багато є захворювань таких, і той самий бруцельоз, наприклад, в нас в плані протиптичних заходів є дослідження не лише домашніх тварин, але в дикій фауні, і козуль, зокрема, і зайців, на бруцельоз, на лептоспіроз. Так що такі захворювання є чимало. Пане Миколе, за останні роки чи збільшилась загроза від диких тварин саме і домашнім тваринам, і людям? Загроза від диких тварин – це перенесення, мається на увазі, небезпечних інфекцій? Так, і небезпечні інфекції, і про те, що більше, от, наприклад, на прикладі цієї ситуації, яка відбулася, що тварини заходять на огіддя. Ну, звичайно, коли деякі тварини заходять в помешкання приватних господарств, це є вже перша ознака того, що тварина хвора. Тобто, що коли вона йде на контакт з людьми, вона вже втрачає свою пильність, це її спонукає, перш за все, захворювання. Це захворювання сказу, бруцельозу, як от було зазначено. Тому до нас звертаються голови територіальних громад, голови сільських рад, де ще їх немає, за допомогою, щоб проводити відповідний відстріл. Ми на їхні пропозиції йдемо в плані того, що єгерською службою і активними мисливцями відстрілюється звір, але хочу наголосити на тому, що, як було із сюжету видно, поселеннями лисиць зачасто бувають занедбані приватні оселі. Тому, відповідно до техніки безпеки, відстріл в населених пунктах, він не може проводитися відповідно того, щоб забезпечити техніку безпеки і не нанести ще більшої травми людям. В таких випадках, як проводиться, Володимир Іванович наголосив, відповідна робота, і вона є велетенською, по попередженню захворювання, в першу чергу, лисиці червоної, вона, я думаю, значною мірою полегшить працю як єгерській службі по знешкодженню лисиці червоної щодо мешкання їх в населених пунктах. А в лісових мисливських угіддях проводиться облік нори, де даний вид звіра розмножується і проживає. І за допомогою норних собак залучаємо власників паспортизованих норних собак для того, щоб проводили відповідний відстріл. І єгерській службі, і лісовій охороні під час виконання своїх службових обов'язків Законом України про мисливське господарство та полювання дозволено круглорічно добувати хижаків, тобто лисицю червону і вовка. І наостанок розкажіть, що робити людям, які зустрілися з хижаком? Лисиця це чи вовк, як правильно себе поводити? Ну, в першу чергу, не проявляти якихось агресивних дій щодо даного звіра, не по мірі можливості уникнути контакту і при можливості чи відповідної загороди, якщо це в населеному пункті, чи помешкання, де проживають люди, уникнути контакту і повідомити або голову сільської ради, або, якщо проживає єгерська служба на відповідній території, або лісників, ну, в міру можливості повідомити про неадекватну поведінку звіра, який заходить, і ми зреагуємо на те, щоб організувати роботу по його знешкодженню.
Дуже дякую вам за розмову. Сьогодні у нашій студії були Володимир Марків, начальник відділу організації протиепізодичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області, та Микола Слюсаревський, головний спеціаліст відділу лісового та мисливського господарства охорони захисту лісів Тернопільського обласного управління лісового та мисливського господарства. З вами ми зустрінемось завтра. До побачення!